шановні журі, я хочу показатися учениці 7 класу Білоцівського ліцею. Хочу представити вам проєктну тему «Руді лісові мурашки – основа біологічного лісозахисного комплексу». Актуальність дослідження обумовлена необхідністю захисту лісозахисного господарства від шкідників. Дослідницьку роботу присвячено одній із проблем по впровадженню біологічного методу боротьби з шкідниками в комах. Мурашки – важливі тваринки, яких можна використовувати при біологічних методах боротьби. Наявність 4-5 мурашників на 1 гектар лісу охороняє його від шкідників. Тому проблема питання захисту лісозахисного комплексу від шкідників була і залишається актуальною в нашій країні. Мета дослідження полягала у виявленні онтогенезу та ступеня життєздатності рудих лісових мурашок у природних умовах існування на території лісового комплексу. Згідно мети було поставлено завдання провести фенологічні спостереження за ростом і розвитком, визначити ступені життєздатності мурашників, визначити лінійні і об'ємні показники мурашників, дослідити структуру популяції на території лісового комплексу. Об'єктом дослідження слугувала популяція лісових рудих мурашок, а ефективність впливу мурашок у боротьбі із шкідниками лісу слугувала предметом дослідження. Нами були використані метафенологічні спостереження та статистичні для обробки даних. За методикою Дуського нами були проведені інвентаризація мурашників на території лісового господарства села Білоцівка. Підносний вік гнізд у балах визначені за методикою Дяченко. Суть його в тому, що кожен вікова стадія гнізда відповідає певній формі купола, наявність і відсутність теменного вала і гущіння. Дослідження була охоплена територія 2 гектари, на якій присутні 40 штук мурашників. У біотопах визначали лінійні та об'ємні показники мурашники за методикою Захарова. Дослідивши активність одних лісових мурашок, виявили, що при температурі 2-3 градуси мурашки піднімаються з центру гнізда до його верхньої частини. При температурі 5-6 градусів сонячні дні вони виходять на поверхню купола і гріються. При температурі 10 градусів сотні тисяч мурашок, вибравшись із підземних гніз, починають лагодити та надбудовувати мурашки. Величезними групами мурашки направляються від свого житла в різні боки на поверхню ґрунту на дерева. При температурі 18 градусів активність рудих лісових мурашок помітно підвищується. Вони відходять на значну відстань від гнізда, залазять на найвищі дерева. При температурі 30 градусів мурашки в багатьох місцях вже ховаються в тінь, а при температурі 30 градусів ховаються в гніздо. Визначивши ступінь життєздатності рудих лісових мурашок, ми виявили нову структуру і життєздатність. Перша вікова стадія мурашників – новонародження. Завжди відповідає першому розвитку гнізда. На цій стадії мурашників немає теменного вала, його купол округлої форми. На новонародженні мурашки припадає 4,7%, життєздатність якого становить 1 бал, більша частина яких різноманітних причин гине. Друга вікова стадія – ростучі. На них припадає 8,4%, життєздатність якого становить 2 бали. На цій стадії мурашники з'являється земний вал. На третій стадії вікового розвитку, на яку припадає 34,8%, життєздатність становить 3 бали. Земляний вал добре розвинений, чистий, пухкий. Купол гнізда рівномірно розвинений з усіх боків. Ці мурашки найбільш життєздатні до 4-ї вікової стадії, належить 29,6% мурашники. Бал життєздатності якого становить 4%. Вершина купола закруглюється, земний вал чистий, пухкий. На стадії мурашки можуть знаходитися тривалий час. Це так звані зрілі мурашники. П'ята стадія вікового розвитку – старіючі. Бал життєздатності якого становить 5 балів. На них припадає 17,5%. Шоста стадія вікового розвитку – мурашника – вмираючі. Бал життєздатності становить 6 балів, становить 5,4%. Як видно із таблиці, розміри гнізд рудих лісових мурашок широко варіюють по всім вимірюючим параметрам і корелюють із розміщенням по біотопу. Руді лісові мурашки живляться відкрилими комахами,
павукоподібними полицями, кровососливими комарами, трудярниками, довгоносиками, жужелицями, впадає в душі зимового п'ядуна, личинок, пищиків. Мурашки успішно полюють не тільки на землі, а й у кронах землі. Великої шкоди мурашки завдають дикі кабани, які руйнують мурашки. Мурашина сім'я втрачає цінність, розпадається. Невеликі окремі сім'ї не стійкі, не здатні протистояти дії факторів середовища і швидко гинуть. Тому потрібно робити навколо мурашників робити огорожу. Родинні сім'ї мурашок нелегко існувати в сучасних лісах, які піддаються значному впливу діяльності людини. Охорона мурашок – це не дитяча забава, а відповідальна справа, якою сьогодні повинні займатися безліч людей, медицинські найрізноманітніших професій. Тому саме зараз, як ніколи, потрібен захист, охорона і допомога людини. Руді лісові мурашки є найважливішими регуляторами хвої і листогризучих комах. Вони є активними хижаками, знищуючи шкідників лісу. На весну зупинятися не буду, оскільки вони прозвучали в моєму